за день. Мій кораблик пливе в морі. Не знаю, чи буде видно кораблик. Терачина видно. Бачите, яке чудо? Чудо Італія. Che perfetta, bellissima Italia. Mare e montagne e laghi. C'è tutto. Qua c'è tutto, tutto e di più. Гарно, тремтять руки. Ну, і суперденно тут. Бездна, Марі. Яке дивиться. Стрелонга. Стрелонга зверху. Згори видно стрелонгу. Чи сп'ять, чи повезла. Чи дженти. Вода дженти. Сі, мав сіра, лука. Але ото це йде сіра. До стаматіна усе кванда дженти стати. Bella. Бачите, які тут повороти круті. Гарні квіти там на паркан. По паркані облилися. Вони такі білі фіорі. Я на ядзі маю комунікацію з паркан. Вон. Ти на ще не рекла? О, ви ще не рекла. Ти на ще не рекла? Сіті. Кару зіші. Лако зіші ще не рекла. О, браво, браво. Ну, Шиндер. Как его? Вы не видите, что он? А, я его пердин.
Ti sei svenuto? Sì. Stiamo per dentro Sperlonga. Sud Sperlonga. Ecco, turisti. Scembadano a me. Sperlonga. Bella. Turisti, vedi? Arrivati. Senza bagagli. Lo sai che le bagagli quelle piccole, Monica, Arna Sperlonga. Bello. Bello, bello, bello. Caratteristica Italia, si vede qui, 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 qui. Тут ще зробили велосипедну доріжку. Бачите, яка гарна. Страда per biciclette. В Сперлонзі можна винайняти велосипед і покататися собі. Колись тут був двохсторонній рух, а зараз зробили велосипедну доріжку. Дякую, я вже їздить.